Продаж брухту з розбомблених заводів, мародерства та дерибан бюджетних грошей. І це все на тлі розбірок між угрупованнями, підзвітними різним службам РФ. Такий він – бізнес по-російськи на тимчасово окупованих українських територіях. Хто намагається урвати свій шматок на понівечений загарбниками землі? Чому Кремль потурає такі набігові економіці? І чим вона може нашкодити самому режимові? Далі в матеріалі наших кореспондентів. Без світла, опалення комунальних і державних служб та надії на швидке покращення. Так живуть тимчасово окуповані регіони України. Попри те, що торік країна-агресорка виділила на їх утримання понад півтрильйона рублів, це приблизно 5 мільярдів євро. Гроші ніби в пісок пішли. Покращення не видно. Лисичанські, звісно, жити доволі тяжело. Тут дуже плохо з отопленням. Буває, виключають світ. Головне, тут немає зв'язку. Ні інтернету, ні мобільної зв'язки, але на вулицях встановили от такі таксофони, по яким можна позвонити. Наступного року Москва планує ще й зменшити субвенції до 300 мільярдів рублів. Мовляв, так званим новим регіонам варто самотужки починати заробляти. І окупаційні ділки крутяться як можуть. У Маріуполі, наприклад, продають квартири в новобудовах, встановлених на місці знищених будинків, а мешканців просто викидають на вулицю. Нам говорить, та не парьтесь, прийдуть застройщики, вам построять. Ну чого ви нервничаєте? Все добре. Да. В итоге проходить какое-то время, огораживають дом, ми щасливі. На следующий день банер. Дом продажний. Продажний. Приблизно так працює усе на загарбаних землях. Бізнес тут нині зводиться до мародерства, розпилювання заводів на брухт та дерибану виділеного бюджету. Великі гроші йдуть на будівництво там. Лінії оборони. В Маріупольський порт завозять кораблями бетонні конструкції для цього. Це ну, такий показник, розумієте? Це був розвинений промисловий регіон, а залізобетон туди завозять з Росії. Тобто на місці нічого не можуть робити. До всього, окуповані українські території фактично віддані на розграбунок різних угруповань. Наприклад, у Маріуполі триває протистояння між російськими військовими, місцевими бандитами та кадирівцями. Очільник Чечні, зокрема, спробував підім'яти під себе торгівлю брухтом. Вони повністю базувалися на Ілліча, там навколо Ілліча, і почали різати метал. Окрім того, вони завели свої... Ну, через них завели підприємства, які розміновували і вирізали на металобрухт комбінат «Азовсталь», те, що від нього залишилось після бомбардування. Все це добросовісно пакувалося в Маріуполі, їхало в Ростов-на-Дону і там ставалося вже в промислових об'ємах. До Маріуполя у Кадирова взагалі особливий інтерес. Знищене місто оголосили побратимом Грозного. Подейкують, що голова Чечні хотів прилаштувати свого 16-річного сина його міським головою, щоб загалом узяти під свій контроль. Кадиров давно мріяв про порт для Чечні. Ну, Чечня зовсім не на морі, як ми знаємо, але порт потрібний для того, щоб активізувати закордонні зв'язки, торгівлю з іншими країнами. Тому Маріуполь ось в системі набігової економіки Чечні стає дуже важливим центром. Однак у цій битві за Маріуполь Кадиров виявився не найсильнішим. Конкурентами стали колишні партнери – бойовики з так званої ДНР. З точки зору Путіна, російського уряду, на башенню цих там умовної війни і миру, Пушилін більш приємна особа, аніж Кадиров. А все інше теж є. Він теж там і там війна, да? Там була, тут є. Принаймні там ми воювали в Донецькій, не воюють на відміну від Чечні з росіянами. Таке протистояння виливається в постійні розбірки між угрупованнями. Ще більше каламутить воду кремлівська практика віддавати певні ділянки віджатих територій під патронат окремих регіонів. Ямало-Ненецький округ – Волноваха. Під Маріуполем – Липецьк. В Маріуполі – Пітер. Гроші пітерські. Окремим куском посеред Маріуполя, біля БСМП, больниці скорої медичної допомоги, будували морг. І цей морг побудували, бросили. І в місті не було електрики, щоб його, ну там стільки холодильників було, стільки там от
Це суцільна каша, якої якісь куски просто дають на поталу якимось регіонам. Усі нераціональні витрати і провали списують на війну. Тому відрядження на окуповані українські території для російських чиновників і військових перетворилося на клондайк з розкрадання бюджету і кар'єрний ліфт одночасно. Повторюється Чечня. Тобто Чечню прогнали всі ОМОНи Росії. І ці ОМОНи з досвідом питок поїхали по всій Росії. З ПТРС, досвідом питок, з пораненими і з людьми, які звикли стріляти в людей. А зараз через окуповані території вони більше Чечні. І проходять всі чиновники російські. Це таке обмазування всієї країни кров'ю. Така практика, кажуть політологи, руйнівна для самої Росії. Адже безконтрольний доступ до захмарних бюджетів і безкарність зривають людям голови. А свавілля на місцях підриває те, на чому тримається РФ – вертикаль влади. Наслідки можуть бути дуже поганими, включаючи просто руйнування всього режиму. Тому що коли виникне дійсно критична ситуація, ось ця вертикаль влади не буде допомагати режиму зберегтись. Вона буде працювати на особисті, на корисні інтереси кожної людини в цій системі. Чи може Москва зупинити ці процеси? Навряд чи, бо сама їх активувала, поставивши силу над законом. Але де ж у тому, що відбувається, інтереси жителів загарбаних регіонів, які Росія нібито захищає? А вони у цій схемі не передбачені, адже імперія розширює свої межі не для розбудови провінцій. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.